На Дніпропетровщині зростає кількість хворих на ковід. Як уберегтися? Розкажемо вже згодом. За 5 років в Україні відкрито 130 справ через ДТП із самокатами. Де вони мають їздити – на дорозі чи тротуарі? Дивіться у випуску. У Дніпрі активізувалися вандали, які підпалюють автівки. Що про це кажуть у поліції? Не для того, аби вихваляти ледерів, а щоб побороти стрес. Щороку 20 серпня відзначаємо Всесвітній день лінії. Чи знають про це дніпряни? Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Ледь не вбив власну родину. На Полтавщині затримали чоловіка, який 8 липня підірвав гранату у будинку в Нікопольському районі. Тоді постраждали дитина та дружина зловмисника. Їх доправили до лікарні, повідомляють в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. Триває досудове розслідування. Під час реалізації спланованих оперативних заходів нам вдалося визначити місце перебування фігуранта та затримати його при спробі виїзду в іншу область. Тільки-но звільнився з в'язниці та може знову туди потрапити. На Дніпропетровщині в селі Сурсько-Михайлівка затримали чоловіка, який пробрався до чужої домівки та вкрав гаманець, повідомляють в управлінні Нацполіції області. Після скоєного 44-річний зловмисник кинувся навтьоки. Тоді його помітила мешканка будинку та викликала правоохоронців. Чоловіку загрожує до 10 років за ґратами. І до 8 років позбавлення волі загрожує 4 військовослужбовцям, які привласнили державні виплати. На Дніпропетровщині повідомили про підозру працівникам медичної служби, які заволоділи грошима за нібито участь у бойових діях, хоча насправді вони перебували у тилу. Так, зловмисники завдали збитків державі на майже 500 тисяч гривень. Триває слідство. Працюють на ворога. У Дніпрі активізувалися палії. Днями вони знищили чергову автівку військових. Що з цього приводу думають містяни і як ситуацію коментують правоохоронці? Дивіться у сюжеті. Пані Тетяна мешкає у Дніпрі на житломасиві «Перемога» все життя. Днями тут невідомі підпалили 2 автівки військових. Тим, що сталося, жінка обурена. Каже, ув'язнення на 8 років за такі вчинки замало. Це ж нас усіх стосується. Я вважаю, що це взагалі недопустимо. Я вважаю, що це мало за такі вчинки. Йде війна, от, і такі вчинки, я вважаю, що ні, такого не повинно бути. Обурений підпалом машин захисників і пан Андрій. Чоловік також має авто. Наголошує, під час таких навмисних пожеж полум'я може перекинутися і на інші чотириколісні, що припарковані поряд. Це дуже небезпечна історія, і батьки повинні наглядати за своїми дітьми. Це і для військових, і для інших водіїв? Ну так, безумовно. Інші жителі масиву теж шоковані, діляться, не розуміють, чому зловмисники нищать майно наших захисників. Військові машини палити? Тим більше вони нас захищають. Ми з Мирнограда, у нас там бахкає. Що ми чекаємо? Щоб вони нас захистили і Мирноград залишився цілим. Так не має бути. Будь-яке правопорушення. З цим треба боротися. Такого не має бути. Військові ж просять владців попереджати жителів про відповідальність, та й самі обіцяють пильнувати за зловмисниками. Прошу адміністрацію Дніпра розвісти банери з попередженням про відповідальність за підпали авто. Надалі ми будемо проводити дії по виявленню зловмисників самостійно, так сказати, на живця. Нині правоохоронці повідомили про підозру 5 жителям області – у Дніпрі та Кривому Розі, які влаштовували підпали раніше. Нещодавніх же зловмисників розшукують. В управлінні Нацполіції області додають – палія може загрожувати до 8 років за ґратами. Данил Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Наловив забороненого на майже 2 мільйони гривень. Поблизу міста Синельникова на річці Ворона затримали чоловіка. Про це інформують у Дніпропетровському рибоохоронному патрулі. За їхніми даними, зловмисник дістав 518 раків, 55 окуней та 2 карася сріблястого. Човен і знаряддя лову вилучили, а лускатих і панцирних випустили у воду.
Кількість аварій за участю електросамокатів зростає. За 5 років в Україні відкрито 130 справ через ДТП із двоколісними. Такі дані моніторингового сервісу Open Data Bot. Чи дотримуються правил дніпряни і де ж мають їздити самокатники – на тротуарах чи дорозі? Пояснення нашим журналістам надали юристи. Подробиці у сюжеті. Вони легкі у керуванні, безпечні та економлять час. Електросамокати. Цей транспорт є досить популярний серед українців. Проте є й інша сторона медалі. Кількість ДТП через них зростає. Лише з початку цього року зафіксовано щонайменше 19 порушень. Подруги Тетяна та Богдана розповідають, декілька разів каталися на електросамокатах. Проте, запевняють, робили це відповідально, тому що знають про можливі наслідки. По-перше, завжди дивитися, хто йде попереду. І обов'язково, щоб було це швидкість, не перевищувати швидкість, там 20 км на годину, якщо не помиляюсь. Це дуже важливо. Містяни кажуть, іноді самокатники заважають, їздять по тротуарах, наїжджають на пішоходів, псують майно. Проте дніпряни впевнені, що проблема ще у відсутності спеціально відведених зон. Турбують. А чи вони вам заважають? Я стараюся обходити їх. Коли проїжджають, то це пішохідна зона. Я так думаю, що треба зробити доповнительні дорожки для велосипедистів і самокатчиків. Повинні люди їздити, да, де є місце для них. А якщо немає, то тоді, якщо в нашому місті є такі міста, то там можна і кататися. А по проїжджій частині так. Це, я думаю, що не треба. Юристи пояснюють, що у 2023 році самокатників на рівні закону визнали повноцінними учасниками дорожнього руху. Водії електросамокатів повинні їх дотримуватись на рівні з іншими учасниками. Ну, зокрема, заборонено рухатись на електросамокатах по тротуарах, тобто по ділянках, які передбачені виключно для руху пішоходів. Юрист додає, невиконання цих правил тягне за собою відкриття як адміністративних, так і кримінальних справ. Усе залежить від тяжкості аварії. Де немає травмованих, щонайменш середнього ступеня тяжкості, це адміністративна відповідальність за статтею 124 УКОАП. Якщо мова йде про ДТП, в яких постраждали люди зі ступенем тяжкості від середньої і більш тяжкі, то це вже кримінальна відповідальність за статтею 291. Самокатників, винних у ДТП, штрафують від 340 гривень, а тих, у кого є водійські права, можуть їх лишитися. Наразі в судовому реєстрі 111 адміністративних і 22 кримінальних справ. Ці дані фіксують ще 2019 року, зазначають у сервісі моніторингу Open Data Bot. Данию Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Росіяни атакували Нікополь. Зранку вгатили дроном камікадзе по автозаправці. Внаслідок обстрілу постраждав 21-річний правоохоронець. Про це повідомляють в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. Хлопця з численними осколковими пораненнями у стані середньої тяжкості доправили у лікарню. Президент відвідав Дніпропетровщину. Під час зустрічі Володимиру Зеленському презентували кілька ініціатив регіону. Зокрема, комплексну послугу «Я ветеран» і путівник для військових «Піксель», інформують в обласній військовій адміністрації. Також владці обговорили з главою держави питання соціалізації ветеранів, протезування та реабілітації. Різні громади, різні ветерани, різні виклики. Тут є робота, а там в регіоні, там на сході обстріли, нема роботи. І абсолютно різні моменти. Тому я з вами погоджуюсь, треба залучати. Я думаю, такі ініціативи, якщо воно дійсно зайде зараз ветеранам на рівні держави, от, ми можемо розширити. Кашель, слабкість та підвищена температура. На Дніпропетровщині зростає кількість хворих на ковід. Лише за останній тиждень в регіоні зафіксували майже 500 випадків. Що про це кажуть лікарі та як уберегтися – далі у сюжеті. Відчувала себе дуже неприємно, слабкість, на їжу взагалі не хотілося дивитись, але справились.
Остання Оксана нещодавно перехворіла. Коли з'явилися симптоми, одразу зрозуміла – це ковід, розповідає жінка. На мою думку, він майже живе в кожному організмі цей вірус. І коли для нього сприятлива умова, то він дає про себе знати. В Україні стрімко зростає кількість хворих на ковід. У нашій області теж. Ми поцікавилися у дніпрян, чи чули вони про це та як планують себе вберегти. Я, чесно кажучи, не дуже слідкувала за цими відсотками, скільки зараз хворіє. Як вберегти? Ну, мені здається, просто правильне харчування, здоровий спосіб життя. Ну, ми самі повинні про себе турбуватися, в першу чергу. Здоров'я – це перш за все. Я чула, що повернувся, що з кожним днем він все більше і більше росте. Ну, думаю, що як поменше бувати в містах скупчення народу, мабуть. Хто дуже переживає масочки одягати. Як завжди, як ми себе намагалися оберегти, менше бувати там, де велике скупчення людей, використовувати маски, ну і укріпляти їм імунітет, імунну систему. Здебільшого у нашій області шириться омікрон. Це штам вірусу COVID-19. І з кожним днем кількість хворих зростає. За минулий тиждень було зареєстровано 495 випадків. Переважна більшість – це дорослі. Вони складають майже 90%. Збільшення відбулось десь на 36%. Ну, це невеликий приріст. Симптоми зараження ковідом залишаються ті ж, що і були у 2020-му, запевняють медики. А це сухий кашель, ускладнене дихання, чхання, а ще… Нежить, це біль, першіння у горлі, це недомагання, біль у м'язах, в очах, підвищення температури тіла. Ну, може це закінчитися і бронхітом, і пневмонією. Щоб уберегти себе та рідних від захворювання, лікарі радять пити більше води, уникати місць загального скупчення людей, за необхідністю одягати захисні маски, дезінфікувати руки та зміцнювати свій імунітет. І не забувайте про щеплення, додають медики. А якщо все ж захворіли, не займайтеся самолікуванням. При перших симптомах ковіду одразу звертайтеся до спеціалістів. Міцного здоров'я вам бажають Каріна Зейналова, Антоніна Чуйко та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий». Шістдесят 62 гектари землі знищено. На Дніпропетровщині зростає кількість пожеж в екосистемах. Про це повідомляють в управлінні ДСНС області. За їхніми даними, за останню добу сталося 95 займань. З них тричі горів ліс, 70 трава і 22 сміття. Надзвичайники кажуть, здебільшого такі ситуації провокують самі люди, бо не дотримуються правил пожежної безпеки. Та фахівці нагадують, за це може постати як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Тим часом у Дніпропетровському регіональному центрі з гідрометеорології оголосили про надзвичайну пожежну небезпеку. Інформують у відомстві і додають, загроза зберігатиметься з 20 до 26 серпня. 20 серпня в Україні діють графіки стабілізаційних відключень світла, повідомляють в «Укренерго». За їхніми даними, знеструмлення до опівночі. Живлення об'єктів критичної інфраструктури не обмежують. Купив товар, повернув частину грошей назад. Українці оформлюватимуть національний кешбек через Дію. Про це повідомили у Міністерстві цифрової трансформації. Відтак, щомісячно громадяни зможуть отримати до 3000 гривень компенсації за купівлю товарів українського виробництва. А у застосунку перевірити суму нарахованого і виплаченого кешбеку. За ці гроші можна буде оплатити комуналку, задонатити на армію, придбати військові облігації. Також їх можна витратити на транспорт, мобільний зв'язок, спорт, кіно і оплатити медичні послуги. Українські виробники та продавці зможуть подати через портал «Дія» заявку на участь у програмі та зареєструвати перелік товарів. Повноцінна послуга запрацює у вересні. Понад 290 жителів Дніпропетровщини візьмуть участь у щорічному патріотичному забігу в пам'ять про загиблих. Шаную воїнів, біжу за героїв України. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Там кажуть, подія відбудеться у столиці та кожному з регіонів 31 серпня. Старт о 9:30 ранку.
Готуємось до щорічного патріотичного забігу в пам'ять про загиблих. Шаную воїнів, біжу за героїв України. Сформували організаційний комітет. Одночасно до неї долучиться столиця та кожна з областей. На вибір для учасників дистанцію у 2, 5 або 10 кілометрів. Її мають подолати з іменем загиблого героя на футболці. 20 спортсменів з Дніпропетровщини представлятимуть Україну на Паралімпіаді 2024 у Парижі, інформують в обласній військовій адміністрації. Хлопці та дівчата боротимуться за нагороди у 8 видах спорту. Зокрема, волейбол сидячий, пара кульова стрільба, пара легка атлетика, боча та пара плавання. Змагання проходитимуть з 28 серпня до 8 вересня. А дніпрянин Данило Фільченко став призером відкритого чемпіонату Європи та Африки з воднолижного спорту. Хлопець завоював 3 срібні медалі – по одній у фігурному катанні, стрибках із трампліна та багатоборстві. Загалом змагалися 68 учасників із 18 країн світу, інформують в управлінні спорту. Відпочити вдома на дивані або ж у парку на пуфіках. І так усі 24 години. У Всесвітній день ліні можливо і не таке. 20 серпня кожен може трохи побайдикувати. Ця традиція прийшла до нас з Колумбії. Її започаткували ще у 1984 році. Для чого? Чи відзначають цей день дніпряни і що кажуть психологи? Деталі дивіться у сюжеті Вікторії Горохової. Не для того, щоб вихваляти ледерів, а щоб побороти стрес і синдром хронічної втоми. Для цього створили Всесвітній день ліні. Його щороку відзначають 20 серпня. Чи знають про це дніпряни? Запитаємо. Ні, перший раз чую про таке свято, але для мене воно, мабуть, не зовсім моє свято, бо я такий трудоголик по життю. Мабуть, мені потрібно таке свято. То, якщо це свято ліні, то мабуть так, треба байдикувати і нічого не робити цілий на протязі дня. А я рада, що таке свято є, тому що в нас багато трудоголіків в Україні. І тому хай вони потроху і лінуються, і бережуть своє здоров'я. Ні, не знала. Так би, може, відсвяткувала якось, ну, мабуть, з дітьми влаштувала їм, дітям щось таке. Вони і так дуже полюбляють ці лінощі, а тут би навпаки, це було б ще й свято. Традиція відзначати Всесвітній день ліні прийшла до нас з Колумбії. Її започаткували ще у 1984 році, аби дати людям можливість іноді насолодитися неробством. Підтримують таку ініціативу і психологи. Це ваша лінь і звертайте на неї увагу, тому що вона є вашим помічником, тому що будь-яку діяльність, будь-яку напругу потрібно чергувати з відпочинком. І лінь вказує на те, що ви, можливо, десь вчасно не відпочили. Ба більше, лінь не лише дає сигнал про втому, а й спонукає до дій, додає психологиня. Ви починаєте делегувати або вигадувати якісь допоміжні штуки, які будуть вирішувати ваші питання. Тому лінь, звичайно, вона має свою користь, тому лінкуватись іноді корисно, якщо це вчасно і якщо це йде рука об руку з вашою працею. Саме завдяки лінощам і прагненню полегшити собі життя люди створили такі винаходи, як пральна машина, ліфт, телефон і пилосос. Фахівці ж підкреслюють, аби байдики приносили користь, варто виділяти на них у середньому 3 години на день. Це сон, час на природі та наодинці з собою. Вікторія Горохова, Руслан Герасименко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий». 19 серпня жителі багатьох областей України бачили у небі супермісяць. Фото та відео майже одразу розлетілося соцмережами, а користувачі вже назвали його блакитною суперповною. Та дніпровська астрономиня Людмила Марченко пояснює, це звичайне світило. Але особливість у цій події дійсно є. Адже спостерігати такий супермісяць ми можемо лише раз на 14-15 років. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.